Люди завжди дивились у майбутнє. Будували кораблі, проєктували дирижаблі, навіть вигадали математику. Та майбутнє все ніяк не наближалось, аж доки не прийшов один розумник і не створив комп'ютер. І сам не помітив, як з'явилось програмне забезпечення. Тут все й закрутилося. Народ зрозумів, що можна слати одне одному котиків, не виходячи з дому. А інші розумники зацінили тему з програмами і теж почали їх писати. Розумників перло. А ті, кого перло по-особливому, навіть вигадали для своєї тусовки назву. Вони писали програми для технологічних компаній, фінансових інститутів, мобільних пристроїв і для усього решта. Ішов час. І тут один із розумників здивовано сказав: «Ей, дивіться, а майбутнє вже тут».